Згадуємо про те, що цієї ночі знову ж таки було неспокійно, лунала повітряна тривога над усією Україною. Фактично пов'язана вона була в першу чергу з атакою шахедів з боку росіян. Шахедів цих було дронів камікадзе порівняно небагато, бо ми за останній час вже навіть звикли, що знову ж таки росіяни перейшли до доволі потужних таких масштабних хвиль ударів такими дронами. І по 20 їх летіло, і по 30 у бік України. А цієї ночі 6 шахедів запустили росіяни, і знову ж таки летіли ці дрони із Приморсько-Ахтарська, Краснодарського краю. В першу чергу звідти запускали, як повідомляють повітряні сили. Росіяни запускали ці дрони саме із Краснодарського краю. І ці ворожі БПЛА були збиті в Миколаївській, Хмельницькій, Львівській та Івано-Франківській областях. Така інформація міститься у звіті повітряних сил. Отже, до заходу України ці дрони долетіли через південь, через Миколаївську область, згодом через сусідні області і, зрештою, опинилися аж на Поділлі, Галичині, от Прикарпатті, і саме там ці дрони збивали. Звично, вже до бойової роботи, до збиття таких шахедів залучалися винищувальна авіація, зенітні ракетні підрозділи, розрахунки мобільних вогневих груп, які полюють на шахеди, та інші засоби протидії таким от російським атакам. Ну і от, власне, бачимо візуалізацію цієї інформації від наших повітряних сил. Тут не вказано про іскандери, нічого, лише про шахеди, але у текстовому звіті повітряних сил така інформація є. Є мова про застосування двох балістичних ракет «Іскандер-М» з Курської області, і вдарили цими ракетами росіяни по Сумщині. Про Сумщину зараз детальніше ще поговоримо. Є ще підтвердження у нас офіційне про збиття одного із шахедів на Львівщині. Про це повідомив голова Львівської ОВА Максим Козицький, написав, що постраждалих жертв немає. І от, власне, бачимо допис голови Львівської ОВА. Максим Козицький повідомляє про те, що із першої ночі до третьої, фактично, ночі тривала тривога в регіоні на заході України. І все тому, що повітряний простір нашої області, тобто області Львівської, про неї пише Максим Козицький, перетнув один ворожий безпілотник. Його знищили силами, засобами ППО, ПВК «Захід». Попередньо обійшлося без жертв, постраждалих руйнувань. І ще 5 шахедів, згадує очільник Львівщини, знищено було в інших українських регіонах. І ці регіони ми вже з вами називали. Про Сумщину поговоримо далі. Власне, Сумщину дуже серйозно зараз обстрілюють росіяни так системно, масовано, цілеспрямовано і б'ють по низці прикордонних громад і районів Сумщини різними засобами. От ми про іскандери згадали 2. Це, як правило, ну, на щастя, не кожного дня відбувається. Доволі такі, скажімо так, рідкісна подія стосовно Сумщини. Але от бачимо, що цей обстріл іскандерами відбувся і в нашому найпівнічнішому регіоні, фактично. І крім того, що ракети запускали, ще 27 обстрілів росіяни здійснили за минулу добу. І впівдронами скидали міни, атакували з ударних гелікоптерів. Є і такий випадок зафіксований. Загалом близько 100 вибухів зафіксували якраз у Сумській ОВА і наші військові, які обороняють фактично цю прикордонну зону на Сумщині. Це, ну, лінія фронту. Тобто ми розуміємо, що фактично там десятки кілометрів здовж кордону. Це сіра зона, це лінія фронту. Туди намагаються росіяни закидати і ДРГ різноманітні. І там протидіють російській інвазії, російським різноманітним агресивним діям, називаємо це так, і наші військові прикордонники. Тобто це фактично така потенційна лінія фронту. Тим паче, що і в ГУР МО, Міністерство оборони, наші військові розвідці раніше озвучували плани росіян прямо вторгатися на територію Сумської області з боку міста Суджа, зокрема, так, і з Курської області. Вже близько 100 обстрілів, 100 вибухів було зафіксовано минулої доби на Сумщині. Йде мова про Білопільську, Краснопільську, Миропільську, Великописарівську, Есманську, Шелегінську, Юнаківську громади. От, зокрема, найяскравіші такі от прояви російської агресії я назву. По Білопільській громаді ворожий гелікоптер здійснив пуск ракет, некерованих авіаційних ракет, і було скидання з БПЛА вибухових різноманітних пристроїв. Відбуваються постійно мінометні обстріли в вказаних громадах, які ми називали. Тут вже навіть не треба детально по кожній громаді проходити, це ми довго будемо це все зачитувати, але от фактично поява FPV-дронів – це звичне явище там в 5-6 прикордонних громадах Сумщини, і щодоби намагаються от окупанти атакувати
контролювати, чи то транспортні засоби, чи то позиції наших військ, чи то будинки, власне кажучи, які розташовані в цих громадах. Тому це зона такої активної загрози і фактично бойових дій, які там відбуваються. Стосовно боліт, стосовно російської території, є у нас новини, є повідомлення. Там, значить, російське міністерство оборони повідомило звично на ранок про те, що їх там атакували в різних регіонах українські дрони, але звертаємо увагу в першу чергу, що один з цих безпілотників, щонайменше один, можливо і більше, але, власне, долетів аж до фактично російської столиці. От які регіони було атаковано? Міститься ця інформація у повідомленні Міністерстві війни Росії, і звертаємо увагу на географію. Тут на територію Брянської області було зафіксовано щонайменше два БПЛА безпілотники ударні. По одному, як стверджують представники російського Міністерства війни, було перехоплено по одному БПЛА над Тамбовською, Тульською і Московською областями. Ну, тобто траєкторію можна собі приблизно промалювати. Тамбов, Тула, Москва, в бік Москви туди летіла низка дронів. Власне, про масованість цієї атаки з повідомлення Міноборони Росії складно зробити якісь висновки, бо вони лише про 5 БПЛА згадують. Бувають у нас дні, коли там десятки і десятки українських дронів, а то і сотні, і більше летять масовано по різних регіонах. Тому сьогоднішня ніч фактично не є якоюсь винятковою у цьому сенсі, але атака була цілеспрямована і сфокусована на регіоні саме Підмосков'я і російської столиці. І туди долетіли українські дрони. От, зокрема, Собянін, так званий мер Москви, і різноманітні телеграм-канали російські повідомляють про те, що в Ступінському міському окрузі біля російської столиці вдалося відбити атаку безпілотника, який летів на Москву. Так, на Москву летів, пише Собянін, цей дрон. На місці падіння уламків, як пише Собянін, нібито немає якихось наслідків, тобто немає завданої шкоди, немає постраждалих, але це офіційна позиція мера Москви, і робимо завжди поправку на вітер, що називається, тому що часто реальність вона відрізняється від цих офіційних комюніке, заяв, постів у телеграмі російських чиновників різноманітних. От фактично телеграм-канали російські, такі як ШОТ, Астра та інші, пишуть про те, що гучний вибух пролунав близько 4:50 ранку, тобто вже на світанку фактично, за 60 кілометрів на південь від Москви, в районі Ступіно. Місцеві жителі розповіли, що було чути взагалі два вибухи, але один був дуже потужний, такий, що затряслися вікна у будинках, тобто скло у вікнах, шиби, спрацювала сигналізація автомобілів, які стояли в дворі, ну і є зйомки так неба, повітряного простору, є фотографії, які вказують на роботу ППО. Тобто ця хмарка в небі – це, очевидно, розрив якоїсь зенітної ракети, якогось засобу, власне, збиття дрона, тобто працювали по цьому дрону точно системи ППО. Що це був за потужний вибух? Чи це дрон здетонував після ураження, чи вже впав на землю, там розірвався, поки що складно сказати, ну, але, власне, російська влада стверджує, що обійшлося без якихось тяжких наслідків. Ну і далі поговоримо, власне, про міжнародні події, зокрема, що у нас відбувається за океаном в контексті саміту НАТО. По-перше, у нас є анонс нового пакету оборонної допомоги, військової допомоги для України. Для України майже на півмільярда канадських доларів, на 500 мільйонів канадських доларів, здогадались ми по валюті, що від Канади, власне, такий подарунок ми отримуємо. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо заявив учора про додатковий пакет військової підтримки для України якраз в обсязі півмільярда канадських доларів. Повідомляє про це Офіс президента України. Власне, відбулася зустріч учора президента Зеленського і Джастіна Трюдо, прем'єр-міністра Канади, і там було обговорено подальші кроки щодо співпраці, підтримки України і оголошено якраз анонс стосовно додаткового пакету військової підтримки для України в обсязі 500 мільйонів канадських доларів. Це 350 приблизно мільйонів доларів США. Дуже об'ємний пакет, доволі великий, він навіть перевершує за своїм обсягом останні пакети допомоги, останні два, які надходили від Сполучених Штатів. Тому Канаді дякуємо за цю підтримку, за цю увагу до України і особливо в такий
тяжкий час, коли росіяни обстрілюють дитячі лікарні, б'ють по наших містах. Такі кроки, такі жести з боку Канади, вони надзвичайно важливі. Це важлива ознака нашої постійної співпраці, контакту і взаємопідтримки між обома країнами. Джастін Трюдо зазначив, що Канада готова надавати необхідну медичну допомогу постраждалим внаслідок російського удару по дитячій лікарні Охмадит. І, власне, лідери обох країн обговорили оборонні потреби України, скоординували співпрацю в межах коаліції винищувачів. Тобто про літаки, про авіацію теж говорили, як повідомляє, власне кажучи, офіс українського президента. Про численні зустрічі президента Зеленського в США ми ще поговоримо, оскільки там Зеленський сконтактувався і зустрівся із представниками Конгресу США, причому і йде мова, зокрема, і безпосередньо конгресменів у Палаті представників, так і про зустріч із сенаторами, і зі спікером Палати представників Джонсоном була окрема зустріч, і також із представниками американського оборонпрому, тобто провідних оборонних корпорацій, військових корпорацій. Теж українська делегація зустрілася, коротше кажучи, вчора був надзвичайно насичений такий візит, день, програма, розклад зустрічі у президента Зеленського. Це окрема тема. А зараз про найгучніші фактично новини і заяви, які пролунали в контексті саміту НАТО у Вашингтоні. Ну, зокрема, ми від Польщі вчора довідалися. Від Польщі ми довідалися про те, що поки що не готова Польща збивати ракети над Україною в повітряному просторі України, російські ракети без дозволу НАТО, як це формулює міністр національної оборони Польщі Владіслав Косиняк-Камиш. Він заявив, що польська сторона поки утримається від такого кроку, хоча Україна і Польща, як ми знаємо, спілкуються, ведуть діалог щодо вироблення спільного механізму, якоїсь співпраці якраз у галузі, у сфері протиповітряної оборони. І, ймовірно, йшлося про залучення польських радарів, авіації, систем ППО для того, аби збивати російські ракети на заході, принаймні, України. Ті ракети, які летять у бік, у сторону Польщі. І поки такого рішення немає, принаймні, коментував в такому ключі це питання і цю тему Владислав Косиняк-Камиш в польському радіо вчора і зазначив, що Україна тривалий час висловлювала сподівання на участь Польщі в її захисті повітряного простору, але Варшава одноосібно не може і не буде ухвалювати такі рішення. Якщо Альянс, якщо НАТО не ухвалює таких рішень, то Польща в жодному разі не повинна їх одноосібно приймати. Це позиція міністра оборони наших сусідів. І додав також міністр, що консенсусу в НАТО по цьому питанню зараз немає, і вказав, звичайно, що на позицію Білого Дому. Ну, коротше, це завжди замикається на Білому домі, на адміністрації Сполучених Штатів і на таких персонах, як Джейк Саліван, Джон Кірбі. Ну, Кірбі озвучує переважно рішення, не думаю, що він впливає на їх ухвалення. От Джейк Саліван, як такий ключовий радник президента Байдена по чутливих питаннях і світової політики, і мілітарних питаннях, от він, очевидно, має свою думку з цього приводу. Ну, отже, позиція Білого Дому така, що вони не хочуть ескалації конфлікту. І про це якраз говорить міністр оборони Польщі. Каже, існують і інші процедури щодо ракет на території Республіки Польща, тоді це наше рішення. Тобто, якщо ракета залітає на територію Польщі безпосередньо, то тепер уже Польща готова їх збивати, ці ракети. Бо були випадки, коли Польща не реагувала, і ракети падали на їхню територію. Там були і летальні випадки, були і дуже небезпечні випадки. Зараз нібито вже Польща постійно свою авіацію піднімає, як тільки відбувається масований обстріл України. Але нам від того, як то кажуть, не легше абсолютно. І в Білому домі теж коментували вчора це питання. Речник Білого дому з питань національної безпеки Джон Кірбі заявив, що ескалація конфлікту не піде на користь ні Україні, ні Польщі. А він вважає, що участь Польщі в захисті українського неба – це ескалація конфлікту. Ну, і Білий Дім так вважає. Тут особиста думка Кірбі навряд чи когось цікавить. Він висловлює думку адміністрації американського президента. Ніхто не хоче ескалації цієї війни. Ми хочемо
мусимо шукати шляхи, як зробити Україну ефективною, але ескалації ми не хочемо, заявив Кірбі на прес-конференції у відповідь якраз на питання журналіста польського радіо. І за словами Кірбі, не варто надавати, це цитата, не варто надавати аргументів Росії, що війну начебто спровокувало НАТО або США. Ну, повний абсурд. Тобто збиття російських ракет, які летять в бік Польщі через український повітряний простір, це виявляється ескалація, це виявляється аргумент для Росії, що Польща там безпосередньо бере участь в війні, країна НАТО бере участь в війні. І ну, от Кірбі в такому ключі це питання прокоментував. Ну, хочеться, чесно кажучи, жорстко відповісти і не дуже цензурно панові Кірбі і взагалі Білому Дому на таку позицію. Ну, але утримуємося від емоцій, просто фіксуємо, що наразі от доходить до крайнього абсурду. Тобто навіть допомога в захисті українського неба нашим, з боку наших сусідів, розцінюється в Білому домі як можлива, неможлива ескалація. І водночас США приймають рішення розмістити далекобійні крилаті ракети «Томагавк» у Німеччині. Що це як не ескалація, запитаємо ми. Принаймні, в Кремлі точно можуть розцінити розміщення додаткових крилатих далекобійних ракет «Томагавк» в Німеччині як ескалацію. Але уряди США і Німеччини домовилися про розміщення там, у Німеччині, ракет великої дальності типу «Томагавк», зокрема, і про це йдеться в спільній заяві, яку опублікували на сайті Білого Дому якраз у дні, коли у Вашингтоні проходить саміт НАТО. В 2026 році розпочнеться розгортання, поступове розгортання засобів ведення вогню великої дальності для багатопрофільної оперативної групи в Німеччині в рамках планування тривалого розміщення цих засобів там у майбутньому. Такий канцелярський от вираз міститься у цьому прес-релізі, в цьому комюніке, і після повного розгортання ці засоби, а саме томагавки, от, входять туди томагавки, СМ-6, гіперзвукова зброя, яка має значно більший радіус, власне, дії та ураження, ніж та зброя, яка зараз розташована у Європі. Тобто всі ці ракети і вся ця зброя опиниться на території Німеччини. Зазначено, що розгортання цих передових можливостей продемонструє відданість США, відданість Альянсу, НАТО і внесок в інтегровану європейську політику стримування. Томагавки, нагадаю, 2,5 тисячі кілометрів можуть долати і вражати цілі. І, ну, думаю, багатьом українцям сняться такі сни і з бажаннями вже проявленими, коли де томагавки летять у бік Москви, атакують Кремль. Нам би дуже хотілося, щоб це нарешті сталося. Я думаю, такий аргумент, як томагавк Путіна, суттєво би переконав згорнути бойові дії в Україні, а не навпаки став би аргументом до ескалації, як це коментує пан Кірбі, чи пан Селіван, чи інші представники Білого Дому.